Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. От ти зараз заговорив про ядерну зброю, якою сильний, який має на балансі зброю, ніколи нею не погрожує, відверто. Лише слабкі погрожують, бо тільки можуть це завдати удару. Це, і це абсолютно зрозуміло. Але про ядерну зброю, знову ж таки, нагадала Марго Сіманян, матір російської пропаганди і матір, шеф-повар ранкових бобрових супів з бобра. Ще до неї Greenpeace добереться. Поки добирається до неї Greenpeace, зараз виведемо Марго Сіманян і ще раз продемонструємо, що вона сьогодні заявляла. Винуждають, винуждають нас так делать. Поверьте мне, мы не хотели, понимаете? Нам не нравится все это. Нам грустно все это. Понимаете? Вот поверьте, шагу сидит в кабинете и понимает, что там Киевская лавра. Понимаете? Я это просто знаю. Что происходит, и что говорят люди, я знаю это. Понимаете? Надо завязывать. Ну, вы что же не хотите ядерную войну? А третьего не дано. Или нас согласиться с тем, что люди, которые не хотят жить с вами, не будут с вами. Вы должны перестать их насиловать. Или мы будем вынуждены продолжать то, что мы делаем. Ну все. Надо завязывать. От бачимо, я краще паралельно переглядав, бо тут не можна від себе прослухати. Це вже така риторика почалася, що змушують їх обстрілювати українські міста, і ніхто взагалі, в принципі, не в захваті від того, що відбувається, бо Шойгу там сидить себе десь в штабі і перехвилюється за Києво-Печерську лавру, як можна прилітіти туди. Ну, вони насправді по лаврах не стріляють, до цього стріляли по церквах, а тепер стріляють по енергетичній інфраструктурі. І продовжується, це вже не знаю, ну це вже просто навіть бредом не називається. Вже ось так викрутити. Що це за сигнали подає Марго Сіменян? Чи в принципі вже просто нема що говорити і як виправдовуватися? Києво-Печерська лавра, я просто намагався на карті знайти, де це і що це, і що там за гриби ростуть в цій лаврі, чи що за гриби ростуть в голові Сіменян. Ну, от, я не впевнений, що Леневод Шойгу взагалі знає про лавру, і, особливо так, як вони з Суровікіним обстрілюють Київ, і скільки ракет до нас прилітає. Ну, але, типу, якщо вже вони її згадують, ну, нехай буде. Ну, там його є православний храм Міноборони, ж побудували спеціально, ну, просто в голову не вкладали. Православний храм Міноборони. Та, і там моляться за смерть інших людей мирних, щоб вони вмирали під гусениці російських танків. Це такий православний храм Міноборони. Я думаю, що Сіменян взагалі жертва колонізації. От я сьогодні зранку на вашому каналі говорив, що от вона типовий представник захваченої нації, захваченої людини, і яку поставили на службу. От і кажуть, от дивись, типу, ти серед рабів будеш на пів голови вище, ми тобі дозволимо красти, ти будеш там багато базікати, типу, своїм чорним ротом і далі. І їй це подобається. От є люди, які люблять колонізацію, знаєте, є люди, які от люблять жити в цій вертикалі, коли їм вказують, що робити, коли їм кажуть вбивати, там сидіти, мовчати, бухати, типу, і от і вони все це слухають. І Шойгу такий, і Медведєв такий, і Сіманян така. От. Але, типу, проблема в рабів яка? Рабам не треба свобода. От якби росіяни не були рабами, їм треба була свобода, вони б її вибороли. А рабам що треба? Рабам треба другі раби. От тому вони на нас дивляться, кажуть, о, типу, ви будете нашими рабами. Ми їм кажемо, ні, ніколи в житті ми не будемо вашими рабами, росіяни, розумієте? І вони, типу, зляться від цього, що ми вас будемо вбивати, ми вас будемо гвалтувати, але вже все, вже світ в це не вірить. Це навіть не 14-й рік, і це не 70-й, і не 80-й, так, коли ми були в Радянському Союзі. Все, світ змінився, світ цього не чує, світ цього не бачить, і світ хоче зовсім іншого. Світ хоче, щоб Україна була вільна, незалежна, Україні допомогти звільнити її від Росії і Росію поставити на місце. Це якщо говорити про населення, і з точки зору політиків, більшість політиків теж. Більшість, але поки що не всі. Україна якраз таки переконує решту, щоб дійсно вжити ось тих заходів, щоб Росію одіти гомінну рубашку, типу, як звичайного психа, просто ізолювати, прив'язати і зробити так, щоб в нього не було тих агресивних можливостей для нападів, зґвалтувань, вбивств і ядерного шантажу. І от ще головне, де про все було сказано. Так, Британія, я, наприклад, жодного разу за все своє життя, навіть не політичну історію, там не політологічну, а от за своє життя я ніколи не чув, щоб Британія хоча б раз погрожувала ядерною зброєю. От щоб Британія сказала, ми в когось вдаримо ядерною зброєю. Неважливо, що відбувалося. Британія віддавала землі, Гонконг віддали, згадайте, 96-й рік. Принц полетів, підписав, каже, все, на 50 років, типу, там буде референдум. Наприклад, щоб Франція погрожувала ядерною зброєю. Франція пів Африки віддала.
і вона не погрожувала жодного разу. Тобто є сильні країни, які не погрожують ядерною зброєю, навіть маючи її, бо це сильні країни. А є країни, які розвалюються, і в яких останній аргумент – це ядерна зброя. І тут це теж, до речі, цікавий тест. Путіну зараз буде, скажімо, вони поставили зустріч зі Цзіньпіном, чи захоче він з ним бачитись? Бо Путін зараз дуже сильно піддобрюється, прилащується. Він цього гнома Медведєва послав. Причому китайці їх протролили, поставили радянський прапор замість російського. От в китайці Путін їм пропонує спільні навчання, де Путін там готовий ділитися своєю зброєю, тільки щоб вони йому допомогли зараз одіти його солдатів, ну, щоб отримати від них якісь подачки. Тому Путін готується до цієї зустрічі. Для нього буде велике бажання перебити ось цю круту зустріч, яка була в українській делегації, в українського президента в Штатах. От він буде намагатися перебити її зустріч з Китаєм. Питання, чи погодиться Китай. І друге питання, чи буде хоча б одне реальне рішення на користь Росії. Бо більш за все Сі Цзіньпін прийме Путіна, але типу скаже, окей, за цю зустріч плати. От, типу, ось тут територію мені в оренду на 100 років, тут мені там ще щось дати на 200 років. І ось це буде головна демонстрація того, що немає рівної політики між Китаєм і Росією. Китай бачить Росію виключно як донора. І ось так буде далі. І вони точно нічого з ним міняти не будуть. Ну, власне, так. Оці от заяви сміхотворно звучать про співпрацю Пекіна і Росії, що зміцнюються стосунки, а потім приїжджає Медведєв, а його просто протролюють власне прапором. Хто бачив, то питав. А це не просто так. Ну, нема такого, щоб Китай не знав, де чий прапор, чи там не знав, що зробити. Це гра, це демонстрація того. Ну, знову ж таки, Медведєв, ну, якщо говорити там про китайську психологію політичну, це рікша. От він бігає і возить, значить, там інших старших подовжниць. І тут китайському імператору присилають рікшу, ну, от який рис даже паличками їсти не вміє, він ще їсть руками. Ну, бо якщо подивитися на медведя, він просто постійно бухає. Це просто цироз печені наяву. Типу, це те демонстрація того, як треба власне за своїм здоров'ям дбати. А от він цього не робить. Ну, от, і мені здається, що Китай дуже образився, от я тому і думаю, що от Китай може і прийняти Путіна, але на дуже невигідних умовах. Він за це з нього здере три шкури. Ну, от, ну подивимося, буде зустріч, не буде, і тест, чи захоче Сі Цзіньпін з ним сидіти за одним столом, чи буде здоровитися, і найголовніше, завжди слідкуйте за руками Сі Цзіньпіна. Коли Сі Цзіньпіну треба, він тисне її по одному, коли не треба, він отак от на відстань, що називається, тримається, от, і це якраз таки демонстрація дуже сильна того, як Сі Цзіньпін відноситься до політики. І я думаю, що от Путіна буде ось так. От він буде стояти від Путіна, це типу буде означати китайський привіт. Я думаю, що Китаю дуже вигідна поразка Росії, не остаточне зникнення, але реально поразка, тому що тоді поглинання Росії полегшується в десятки разів.